Друзі, всім привіт! До каналу Мені Трактор. А сьогодні ще раз роблю такий огляд на цей трактор, тому що я багато разів вже його показував, і щось якось люди, не знаю, не супер довіряють чи ще щось. Но тим не менш, хочу порадити, хоч він стоїть там в ціну там Донфенга, звичайного, да, 244, там, в ціну ДТЗ-шки, Фотона. Но то бренд просто у нас в країні відносно недавно. І відносно недавно почали завозити саме такі маленькі, там, 244, 354. Взагалі, в ITO, це всесвітній відомий бренд, він більш на сході розповсюджений, вони виробляють сільхозтехніку, виробляють великі трактора, 150, 200 сіл, 500 і так далі. Тобто, то не то, що там ДТЗ, чисто на якомусь китайському заводі клепають, клеють наклейки в Україні, чи замовляють під нас, а в інших країнах такого немає. Це всесвітній бренд, це дуже непогана якісна техніка. От такі мотори в ITO-шні, вони стоять на шифінгах ще 244-х, на S-ках, трьохциліндрових. Дуже люди за ними ганялися, кажуть, що дуже, в принципі, непогані мотори. І давайте швиденько огляд трактора. Широка резина 11,2 на 24-му диску. Передня 7,5 на 16-му. Ідемо назад. Тобто тут не те, що там мости такі, мотор такий, скліпали, зліпили, тут везде літьо йде, в ITO. Везде, по всій ходовці. От там, на мосту літьо, в ITO, на коробці літьо. Тобто то оригінальний трактор. В чому, собственно говоря, преимущество, як то кажуть. По-перше, то окрема компанія, у них окремо є 11 чи 12 сервісних центрів по Україні. Якщо, наприклад, ви купили такого зубра, отакого, у вас щось зламалося, то гарантія буде відносно геморройна. Вам треба буде чекати запчастини, чи там кудись щось відвозити, привозити, і то розтягнеться на місяці. Якщо купляєте такі ITO і щось ламається, до вас приїжджає така спеціальна машинка сервісна, красива, я був у них на базі, я бачив. І вам на місці чоловік все робить, все чинить, і ніяких проблем з тим немає. То не просто бренд самоназваний в одній країні, то всесвітній бренд. Вони дорожать репутацією, тому то дуже непогані трактори. Мотор у нас є тут трьохциліндровий, бачите, захист стоїть, бак під приборкою, тобто є доступ до двигуна, двохконтурне охолодження, радіатор теж з захистом, передній мост іде ніяк в ДВ-шках, теж в ITO-шний. Обратіть внимание, зверніть увагу, СК-354, тобто тут іде ходовка як 35-ці. От, СК-354, тобто в 35-ці буде така сама ходовка, що передній мост, що задній мост, тобто вона вже йде посилена. От, так що, в принципі, не гірше Донфенга, не гірше Лавова 100%, а по якості сервісу і по репутації самого бренда, я б навіть сказав, що краще. Тому зверніть увагу на той трактор, у нас вони є в наявності, їх прийшло дуже багато, тому завітайте в магазин по посиланню в описі, подивіться, почитайте характеристику більш детально, те, що я не сказав. Коробка, звичайно, 8х2. От, коробка 8х2, є блокіровка, є підключення переднього моста примусово, два інші насоси, дві скорості ГОМа, тут все стандартно, як в будь-якому тракторі. Тому, друзі, кого зацікавило, дзвоніть, номер телефону є внизу, переходьте на сайт, і, як завжди, бережіть себе. З вами був канал Мені Трактор. Слава Україні, до побачення.